Лисиця, район Волкова, бігає посеред житлових будинків. Ймовірно, втекла із міні-зоопарка приватного. Поруч немає насаджень, близько сфотографувати не наважилась. По вулиці Сергія Хрипунова біля будинків 40-46 бігає лисиця. Ще були знайдені коти з перегризаними шиями. Прошу відповідні служби прореагувати. Не знаю, чи актуально. У дворі будинку по вулиці Героїв Рятувальників 20, корпус 2, годину тому бачив лисицю. Був не сам, тверезий. Знаю, що лисиці переносять сказ, тому написав. Саме такі повідомлення пишуть місцеві у кропивницьких чатах. Після заборони відстрілу диких тварин їхня кількість виросла вдвічі, а то й утричі. Лише з початку цього року зафіксовано 15 випадків сказу серед тварин. Лисиці вторгаються на подвір'я людей, крадуть птицю, кусають домашніх тварин та худобу і переносять сказ. Десь біля 10-ї години ранку собаки жалтували, я вийшла, лисиця бігала, билася в сітку, в двір хотіла заскочити. В той момент ми взяли палицю, собаки заганяли, я перебила палицю, вона втекла на другу сторону села. Через 2 години вона з'явилася знову біля двору, билася, ми її загнали з собаками в яму. Жінка одразу звернулася до сільської ради. За годину прибув мисливець та відстрелив хижака. Ветлікар забрав труп на експертизу. Ближче до вечора стало відомо – лисиця була скажена. Собакам зробили прививки, моїм і котам. В селі вже зробили через 3 дні прививки. Єдиний вихід – відновлення дозволу мисливцям на санітарний відстріл диких тварин, вважає пані Алла. Якби нам дали дозвіл нашим мисливцям, які залишилися, щоб їх відстріляли. Це було б безпечніше. Того, що вони просто ходять пішки, вони вже не бояться нічого. І боїмося випускати живність на подвір'я, а якщо випускаємо, то сторожуємо. У 2023 році було зафіксовано 1054 випадки укусу людей собаками та котами. З них 226 – безпритульними, невакцинованими тваринами. Якщо взяти по області, в 23-му році було зафіксовано 100 випадків сказу серед тварин, і 43 випадки – це місто Кропивницький і Кропивницький район. Така тенденція збільшується, можна пов'язати з тим, що, по-перше, військові дії, міграція тварин, в основному це також і червона лисиця, яка мігрує сюди, і являється основним носієм вірусу сказу. Один із методів профілактики сказу серед тварин полягає у розповсюдженні спеціальних приманок, що містять вакцину проти цієї хвороби. Їх розкидали з авіатранспорту. Однак у зв'язку з введенням військового стану від цього методу відмовились і тепер вакцину розносять вручну. Проте цей спосіб є менш ефективним, як показує практика. Було охоплено території області на площі 2000 квадратних кілометрів. Розставили майже 50 тисяч доз цієї вакцини. Наступний рік запланували більшу площу більшу в 10 разів, це буде 20 тисяч квадратних кілометрів. На мапі начальник Держпродспоживслужби показує зони, де фіксують найчастіше лисиць. Більше от з цієї сторони там Обознівка, Нове, от тут в цьому районі. Згідно з даними від ветлікарів, вакцинація тварин є ключовим інструментом у запобіганні поширення сказу. Фахівці державних ветлікарень проводять вакцинацію тварин по всій області. Нещодавно вона пройшла на Масленіківці, де наразі зона карантину. Тут загинув кіт через сказ. В даному населеному пункті фахівцями відпрацьовано та щеплено 234 собаки та 176 котів. Зараз відбувається сьогодні дощеплення тварин, тому що багато власників не було вдома, були відсутні, а тому потрібно провести 100% охват поголів'я та дощепити всіх сприйнятих теплокровних тварин, це і котів, і собак, і в кого є і фретки, і норки, і песці. Лікарі показують, що беруть з собою на виїзд. Термосумка, в якій знаходяться холодокомпоненти. Працюємо ми з усіма тваринами одноразовими шприцами. На кожну тварину йде окремий шприц.
ну, тварини не коляться всі одним і тим самим шприцем. Значить, яка ситуація? Так, це ми також взяли з собою вакцину. Якщо будуть люди, які утримують птицю, також можна буде провести щеплення тварин проти ньюкаскської хвороби птиці, яка також на сьогоднішній день досить розповсюджена. Да, на мікрорайоні мало хто утримує, але будуть такі люди. Тому ми це. Ну, сумка, ви бачите, що вона це незвичайна сумка, яка тримає температуру. Значить, вакцина вся в нас запакована, знаходиться от пінопластовому контейнері. Значить, це вакцина Рабістар. Тут в даній упаковочці 50 доз. Виявлення сказу у тварин можливе за низкою ознак. Виникає слиновиділення, тварини може відмічатися агресія, там покус може відбутися. Також тварина ховається в темні кутки, може спостерігатись така клініка, що ховатися в темні кутки. Також тварина може поїдати неїстівні предмети. Це і скло, і якісь пластмасові іграшки, розумієте? Тобто відмічається неадекватна поведінка самої тварини, тому господарю потрібно бити тривогу і терміново звернутися до лікаря ветеринарної медицини. Вірус сказу потрапляє в слинні залози за 10 днів до появи клінічних ознак. Профілактичне щеплення може врятувати тварину на 100%. І воно необхідне навіть для тих домашніх улюбленців, які не виходять на вулицю. Останній масштабний випадок епідемії сказу, на думку начальника Кропивницької районної державної лікарні ветеринарної медицини, на території Кіровоградщини відбувся у 2018 році, коли 3 корови з одного села сказилися. Худоба, коли відбувається сказ, вона розбиває черепну коробку, взагалі кістки розлітаються і головний мозок випадає, вона жива стоїть і розбиває, б'ється бетонні перегородки, все розбиває. Це дуже страшно спостерігати за, ну, за даною ситуацією. Як щуріці кидаються на людей, це взагалі, заходиш, я це пережив, вона робиться таким, це звір, це хуже за кота. Вона взагалі, вона пищить, скажена, кидається, це таке проходить, що це страшно, розумієте? Це реальна ситуація, реальна загроза. Руга та худоба теж має щеплюватись раз на рік. Адже коли сказ вражає, скотина розносить все навколо вщент. Своєю історією ділиться жителька села Кропивницьке Любов Жмура. Її корова захворіла на сказ. У нас вдома не було, вона одірвалася, і на подвір'ї в нас таке понаруплювала, що ужас. І вікно чуть не розбила, і все потрощила, і забори, і все на світі. О, а потім ми приїхали, ми її зловили, прив'язали, і вона буквально через час пропала. Вона все розбивала, все в крові було в нас у дворі. Слава Богу, що нас вдома не було, бо могла і нас повбивати. Про поведінку скажених сільськогосподарських тварин розповідає і ветлікар. Ця вівця встає, підбігає і починає хватати за одяг мене. Ну, добре, що за одяг, я не очікував це від вівці. Це от було, я ж кажу, ну 5 місяців тому. Починає отак заходити. Я думаю, може вона балується, ну щось. Вона знову, раз, я її відштовхую, а вона біжить і знову захватує. Тоді раз кажу, ну дайте їй їсти. Вони ставлять воду, вона починає воду пити. Я думаю, ну п'є воду. Потім починає спостерігати, а вона морду опускає в воду. Вона здійснює процес, не відбувається такої водобоязні, але вона завковкнути воду не може. Ну думаю, може я не бачу, а дайте їй їсти. Вона починає сіно їсти, сіно тут залишається збоку, а проковтнути вона не може. Вакцинація після враження хворобою складається з 3 щеплень препарату. Чим швидше її зробити, тим більше шансів на життя. Якщо говорити про вимушені вакцинації в першу добу після покусу, перші години після покусу, години, не добу, а години, вижили всі тварини.
Якщо вас вкусила собака, важливо стежити за станом тварини протягом 10-14 днів, щоб виявити будь-які ознаки захворювання. Якщо протягом цього періоду тварина, навіть якщо вона була наскажена, не проявляє ознак сказу, це означає, що на момент покусання вона не могла бути носієм вірусу. Тому антирабічні заходи застосовуються лише як профілактика. Людей закликають вакцинувати як домашніх улюбленців, так і рогату худобу. Вакцини у державних ветлікарнях вистачить на всіх.